Привіт, це «Контекст» – подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найголовніші події України та світу. Сьогодні хочу поговорити про Південну Корею. Не просто так. З'явилася інформація, що Південна Корея може зняти обмеження на постачання зброї до України. Тут у нас є кілька варіантів розвитку подій, і про всі них сьогодні буду розповідати. Але спершу почну з того, що 28-29 червня у Львові пройде Mind Invest Summit. Будуть розповідати про проекти та можливості для інвестицій в Україну. Окрім того, невеликий джазовий вікенд. Якщо любите таку музику, також обов'язково завітайте. У описі до цього подкасту буде інформація про знижечку на квитки, промокод, тому, будь ласка, заходьте, ознайомлюйтесь та купуйте білети. Нагадаю також, що «Контекст» створюється Mind.ua та Bov Media. Повертаємося до Південної Кореї. Країна нас підтримувала грошима гуманітарно, але напряму зброю не передавала та не продавала. Була історія про те, що Корея, Південна Корея, ми говоримо про Південну, не про Північну, весь час будемо саме про неї говорити, передала частково снаряди Сполученим Штатам Америки, а ті вже передали їх нам. Власне, звідки вони там взялись? Я думаю, що всі ви знаєте про те, що була війна між на Корейському півострові, Корей стало дві. І, власне, довгий час Сполучені Штати Америки наповнювали про всяк випадок, на випадок, якщо конфлікт буде розморожений, Південну Корею різного виду снарядами. Там і 155 мм, і 105 є. Так от, частину цих снарядів Корея через Америку передала Україні. Зараз яка у нас виходить історія? Немає точної інформації, як саме зброєю буде допомагати Південна Корея. Але ми можемо говорити про два, як мінімум, а то й три варіанти. Перший варіант – справа в тому, що в Південної Кореї є трохи, скажімо так, російської чи радянської техніки. Як пишуть ЗМІ, колись Південна Корея отримала ось цю російську бронетехніку за борги. І тепер вона мало, скажімо так, використовує цю техніку, тому що вона застаріла, вона їй не потрібна, вони активно намагаються її позбутися, виводять зі строю і зможуть використати її якимось іншим чином. Можливо, комусь вони хотіли її продати, віддати, передати, але є можливість того, що це буде передано нам. Про яку саме техніку говориться? Отже, загалом пишуть, що це 43 танки Т-80, 67 БМП-3, 20 БТРів і є якась кількість снарядів там і ремонтного комплекту до цієї техніки. Поки інформації немає, але скажімо так, якщо Південна Корея передасть нам 43 танки, це досить таки багато, тому що станом на зараз ми дуже рідко чуємо повідомлення про те, щоб якісь танки нам передавали. Зокрема, там останній раз було 10 танків, якщо не помиляюсь, від Іспанії «Леопард-2», але їхній стан нам невідомий. Тут же ми говоримо одразу про 43 танки Т-80. Це порівняно сучасні машини, і знову ж таки своє місце на полі бою вони б знайшли. Ну, а броньованих машин ніколи не буває мало. Тому, знову ж таки, ми б могли їх застосовувати. Далі. Історія про те, що у Південної Кореї є великий запас, як я вже сказав, 155 мм снарядів та 105 мм снарядів. Цих снарядів, останніх, 105-мм, більше 3 мільйонів. Вони якраз були накопичені за допомогою Сполучених Штатів Америки. Скільки їх нам передасть Південна Корея, чи передати взагалі, ми не можемо знати. Причина, тепер згадаємо Північну Корею, в тому, що ситуація в Північній Кореї, вона досить таки дивна. Вони погрожують всім, і Японії, і Південній Кореї, говорять про свій тісний зв'язок з Росією, про те, як вони будуть боротись проти всього світу. Коротше, це така порохова діжка. І тому Південна Корея не може віддати весь свій арсенал зброї нам, в тому числі снаряди. Тому мова йде про те, що, можливо, буде частково передана якась певна кількість до України, як свого роду також допомога, чи як таке придане до цієї військової техніки, яка буде нам передана, але не весь арсенал. При цьому тут ми переходимо до другої частини. ОПК, оборонно-промисловий комплекс Південної Кореї, дуже потужний.
Він виріс, знову ж таки, не просто так. Поруч з Південною Кореєю була Північна Корея, яка весь час становила її загрозу. Окрім того, поруч є величезна економіка Китаю, сам по собі Китай великий. Коротше, знаходилась Південна Корея у такій непростій, скажімо так, геополітичній, географічній ситуації. Тому вони вирішили багато років тому почати інвестувати у власний оборонно-промисловий комплекс. Так от, наскільки він, наприклад, великий. Для розуміння, сьогодні можливості Південної Кореї по виробництві снарядів складають приблизно 200 тисяч одиниць на рік. З однієї сторони, це невелика історія, з іншої сторони, це вже більше, ніж у деяких європейських країнах. Окрім того, у Південної Кореї є свої танки, свої самохідні артилерійські установки і навіть розроблений свій літак. Зараз коротко про це розповім. Отже, повертаємося до танків. Зараз мова йде про танк К-2 «Чорна Пантера», або як його ще називають, гірський танк, тому що він може гарно себе показувати саме у такій непростій, скажімо, географічній ситуації. Для Кореї це непогана така машина, вони роблять їх багато. Це танк, який може конкурувати з іншими танками, такими як «Леопард-2», «Абрамс М-2». І при цьому коштує він дешевше. Згідно інформації, яку я знайшов, цей танк може коштувати приблизно 10 мільйонів доларів. 10-11 мільйонів доларів може трошки дешевше у випадку, якщо буде купуватися якийсь великий, наприклад, контракт. І тут ви скажете, о, ну це багато, ми бачили про те, що там Абрамси, Леопарди, вони коштують там 7-8 мільйонів. Насправді ця інформація вже застаріла, не так давно Норвегія заявила про те, що буде купувати танки Леопард 2 найновішої серії, найновішої категорії. У Німеччині так от контракт обійдеться у 1,9 мільярдів доларів за 72 танка. Це приблизно по 27 мільйонів доларів за танк. Це дуже багато. І тому Південна Корея цілком може конкурувати з західними виробниками. Далі. У них є своя самохідна артилерійська установка, яка називається К-9. Знову ж таки, ціна, яку я знайшов, за неї може складати приблизно 11-12 мільйонів доларів за одиницю. Наскільки це багато чи мало? Наприклад, у нас є інформація про те, що в Україні є своя САУ, вона називається «Богдана», вона коштує приблизно 2,5 мільйони доларів. Проблема «Богдани» в тому, що вона не настільки технологічна, як її інші, ну скажімо так, конкуренти. Там, наприклад, щоб зарядити «Богдану», потрібно використовувати людську силу, взяти в руки цей артилерійський снаряд і засунути його в пускову установку. Це важко, і поки якоїсь автоматичної системи вона заявлена, що вона існує, але немає на тих машинах, які зараз випускаються. На тому самому «Цезарі» є, на тому самому К-9 також є. Тому вони й дорожчі. За різною там інформацією, «Цезарь» може коштувати від 5 до 10 мільйонів доларів. Німецькі самохідні установки можуть коштувати, ось вона називається PZH-2000, приблизно 20 мільйонів доларів. Тобто таким чином, знову ж таки, К-9 і розробка Південної Кореї, вона конкурентна по ціні. І при цьому, що дуже важливо, Південна Корея виготовляє їх набагато швидше. Цим для Європи, для інших замовників це дуже важливий елемент того, що їм не потрібно чекати аж занадто довго. Далі у Південної Кореї також є свій літак. Тут вони поки не можуть похизуватися якимись великими досягненнями, тому що сам по собі літак лише починає йти у виробництво. Він називається KF-21. Це літак четвертого, як і називають, плюс-плюс покоління з елементами ось цього маскування, але це все-таки не літак п'ятого покоління, і він не зможе стати там конкурентом якогось F-22 там, чи якоїсь найпередовішої сушки, але так чи інакше, Південна Корея не буде залежати від якихось інших країн у поставках літаків. Вони самі для себе вже замовили 40 машин. На даний момент цей проект розробляється спільно з Індонезією, їй належить приблизно 20%, скільки літаків замовили, вони невідомо, але також до проекту долучились Об'єднані Арабські Емірати, які також хочуть отримати свою частину літаків. Загалом,
Що дуже важливо знати про Південну Корею? У них немає зараз проблем з замовленням. Наприклад, та сама Польща замовила у них ну просто якусь нереальну кількість техніки. Там мова йшла про мільярдні контракти. Там приблизно під 200 танків К2, під 200 власне цих САУ К9. При цьому потім поляки планують докуповувати ще. Така сама історія з Румунією. Багато країн з Близького Сходу також замовляють у Південної Кореї різного роду техніку, тому що вони хотіли б мати, скажімо так, доступ до великої кількості зброї і не залежати лише від США і Європи, які останнім часом роблять цю техніку, ну скажімо так, не дуже швидко, і це постійно контракти, які переносяться, які займають роки. Ті ж самі найновіші літаки, які США всім обіцяє, вони зараз не зрозуміло, коли будуть постачатися. В цьому також проблема з передаванням нам F-16. Власне, чому зараз багато експертів пропускають, чому Корея Південна може змінити свою думку і, наприклад, постачати Україні? Ми говорили там про три сценарії. Перший сценарій, як я вже сказав, це передача радянської техніки. Другий сценарій – це продаж, можливий продаж нам своєї військової зброї. І третій – це можливе постачання ну у вигляді, скажімо так, передачі та допомоги цієї зброї без грошей. Або, можливо, цю зброю буде купувати, купувати якісь інші країни і передавати нам. Такий сценарій також буває. І багато експертів говорять про те, що насправді ну Південна Корея, вона її компанії поступово зростають. Є спеціальний індекс найбільших виробників зброї. Їхні компанії поки далеко позаду, і їм потрібно якось це виправити. Для того, щоб це виправити, потрібно показати свою техніку на полі бою. От дивіться, Росія показала, наприклад, що її літаки можна збивати, що ракети, які вони кажуть, аналогів ні, і їх неможливо збити, їх також можна збивати і перехоплювати тими самими патріотами. Танки. Найновіші російські танки можуть знищуватися американськими Бредлі. Купа різної зброї західної, американської, європейської фактично демонструє сама себе на українському полі бою. Недарма Україна називається сьогодні полігоном. І от зараз існує думка про те, що для Південної Кореї Україна також може стати цим полігоном. Тобто вони покажуть всю свою зброю на ділі. І цим самим, як би це, знаєте, не лицемірно, не напевно не звучало, але цим самим вони продемонструють цю зброю для своїх потенційних покупців і тим самим можуть розширити базу тих, хто може власне цю зброю купувати по всьому світу. Знову ж таки, та сама Індія, та сама країни Близького Сходу, європейські країни, тому що там зараз є якісь інтереси з боку Норвегії, з боку скандинавських країн інших. І для Південної Кореї це стане таким собі майданчиком, але знаєте, не виставка, а в реальному бою. Тому що одне відео, де Бредлі знищує величезний російський танк, я думаю, багато коштує, тому що воно насправді реальне. Мені хоч це звучить неприємно, але так сьогодні працює цей світ, і в Південній Кореї також це розуміють. Інші переваги Південної Кореї, чому зараз так багато звертають на них зброю, це те, що вони насправді активно займаються її кредитуванням і готові локалізувати виробництво. Наприклад, знову ж таки, якщо ми говоримо про ту саму Польщу, Корея сказала, що окей, дивіться, ви у нас купуєте 200 танків, і ще 800 можете виготовити самостійно, побудувати у себе якесь підприємство, і фактично зайнятися локалізацією. Таким чином зробити танк більшим придатним до умов ведення війни саме на своїй території. І ми заробимо, і ви заробите, і всі будуть задоволені. Локалізація – це звична історія для військової техніки, тому, власне, Південна Корея тут нічого не хоче вигадувати нового, а йде на зустріч всім. Для них це можливість також заробити і також показати себе. І дуже важливий момент, коли готувався до цього епізоду, там якби був розбір, чому власне Південній Кореї вдалося так сильно побудувати таку потужну свою оборонно-промисловий комплекс. І серед іншого там говорили, що Південна Корея сама по собі багата країна, і тому вона мала змогу інвестувати у ці розробки. Тому і для України так багато, так важливо, верніше, бути багатою, успішною економічною країною. Розвивати бізнес, розвиватися самі, боротися з якимись тіньовими схемами для того, аби заробляти кошти і мати змогу їх інвестувати в оборонно-промисловий комплекс, закупляти у своїх же виробників якісь передові системи і постійно розвиватися. Та сама Богдана, яку я вже згадав, вона розроблялася 10 років, але зрештою сьогодні це одна з небагатьох самохідних артилерійських установок у світі, яка виробляється на потоці. Насправді,
це ж конкуренті самі К9, конкуренті самі Цезарі. Якщо її розвивати, якщо давати контракти виробникам, якщо їм закуповувати, постійно казати, що покращувати, зрештою, Україна може мати класну свою самохідну артилерійську установку і також продавати її по всьому світу після того, як переможемо у війні з РФ. Тому, якщо у вас є змога працювати на те, аби наша країна збагачувалася, давайте це робити. До речі, нагадаю на сам кінець, що 28-29 червня Mind Invest Summit, якраз там будуть говорити про можливості для інвестицій в Україну, про різного роду проекти, куди, як і скільки можна інвестувати. Повна програма вже є на сайті Mind Invest Summit. Також пройде джазовий вікенд, тому якщо любите таку музику, обов'язково також ознайомтеся з всією програмою. У описі до цього подкасту також буде промокод на знижку на купівлю витка. Дякую, що дослухали до кінця. Це був Контекст, подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші події України та світу. Підписуйтесь на нас на усіх платформах.